Вітаю вас на Суспільному Миколаїв. Ексклюзивне інтерв'ю. З нами на онлайн-зв'язку Інна Дергач, начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області. Інна Едмундовна, я вас вітаю. Дуже рада вас вітати. Я теж вітаю вас. Як повідомляється на сайті управління, в Україні на базі Держпродспоживслужби запрацювала національна платформа продовольчої безпеки. Скажіть, будь ласка, яка основна задача цієї платформи? Задача цієї платформи – допомогти операторам ринку, військовим адміністраціям, територіальним громадам в пошуку харчових продуктів і показати свої потреби і бачити те, що вже вироблено, де в якого оператора харчовий продукт вироблений. Ця платформа – це такий інструмент зручний і оперативний, на якому шукають оператори ринку один одного. Вони показують свої пропозиції, і з урахуванням логістики вони можуть знайти те, що їм потрібно. Ще вона допомагає знайти такі партнерські стосунки і налагоджує роботу. Платформа надаватиме саме інформаційну підтримку чи передбачені інші ресурси? Платформа, вона буде надавати інформаційну підтримку. В першу чергу, так? В першу чергу інформаційну підтримку. І на другому етапі, у нас вже завершується другий етап формування цієї програми, який допоможе налагодити логістику, доставити продукт і допоможе заключити контракти, договори між операторами ринку. Тобто, нажавши одну кнопочку, оператор ринку побачить другого оператора ринку, який виробляє чи то сировину, чи то допоміжний продукт, чи харчовий продукт. І зразу ця платформа надасть можливість, видасть контракт, який потрібно буде замовити, і він піде до оператора ринку, який зможе надати їм цю продукцію. В другому плані, це не тільки оператори ринка, це і військові адміністрації, територіальні громади. Вони показують свою потребу в гуманітарній допомозі, і міжнародні організації, які забезпечують, і волонтери, які забезпечують гуманітарною допомогою, теж зможуть знайти один одного. На сьогоднішній день саме інформаційну підтримку надає платформа. А коли запрацює другий етап? Другий етап запрацює з дня на день, тому що налаштовується програма кожен день. Держпродспоживслужба України запитує нас, територіальні свої підрозділи. Ми спілкуємося, контактуємо з операторами ринків, що б вони ще хотіли бачити в цій платформі, що їм цікаво бачити в цій платформі. І вона постійно допрацьовується з потреб громади і операторів ринку, виробників харчового продукту. Сьогодні можна щось вже зробити, якісь результати щодо інформаційної підтримки? Вони є на сьогоднішній день? На сьогоднішній день наші фахівці Держпроду, вони комунікують з всіма зареєстрованими в Держпроді операторами ринку. Це і виробники, це і торгівельні мережі, це оператори, які надають послуги транспортування. Для заохочення їх в цій системі ми кожен день здійснюємо до 100 дзвінків і розмовляємо з операторами ринку. На сьогоднішній день уже 230 операторів ринку зареєстровані в цій системі. Це непоганий результат, так?
Це непоганий результат, це другий результат по всій країні, і враховуючи те, що наша область знаходиться в майже в бойових діях, то це непоганий результат. Крім військових адміністрацій, виробників харчових продуктів та торговельних мереж, хто ще може долучитись до національної програми? Логістичні компанії можуть залучитись до цієї програми. Оператори ринку, які реалізують мінеральні добрива, підкормки, хімічні засоби для рослин, вони теж можуть залучитися до цієї програми. Оператори агропродовольчого ринку, ті, які вирощують, велику рогату худобу, свиней, ті, що займаються забоєм цих тварин, вони теж можуть залучитися до цієї програми. Тому що харчовий продукт – це в першу чергу виробництво від лану до столу. Те, що вирощується на полі, і те, що йде до столу, це все виробництво харчового продукту. Якщо оператор ринку, який вирощує овочі, фрукти, йому потрібно для того, щоб сьогодні посіяти свою продукцію і виростити її, цю продукцію, йому необхідні якісь інші засоби для цього, він теж зможе знайти їх на цій платформі. Скажіть, будь ласка, Інна Едмундовна, чи заплановані якісь преференції у роботі платформи для державних структур? Чи умови для всіх однакові? Умови для всіх однакові. Єдине тільки для державних структур – це гуманітарна допомога. Вони будуть її отримувати безкоштовно і те, що вони потребують. Національна платформа, вона відпрацьовуються в інтересах держави. Територіальні громади і військові адміністрації повинні надати кандидатуру людини, яка буде займатися цією програмою, своїм розпорядженням чи наказом. І лише ця людина зможе побачити в національній платформі, що їй необхідно і що вона може взяти для своєї громади чи для своєї області. А в чому конкретно може допомогти ця платформа ще будь-якому? Йдеться про те, що за допомогою платформи можна швидко сформувати потребу в товарах та побачити пропозиції інших учасників ринку. Поясніть, як це насправді відбувається? Насправді відбувається. Оператор ринку вводить свої дані про свого оператора, про себе, свою адресу, свою назву, свою відповідальну особу. Потім він формує свою потребу. І тільки в базі з'явиться оператор ринку, який може надати цю потребу, він, перший оператор сразу побачив себе її на екрані. А скільки коштує реєстрація та використання функціоналу платформи? Інна Едмундовна. Це безкоштовна платформа, вона нічого не коштує, потрібно тільки зареєструватися. Посилки на реєстрацію оператор ринку може побачити у нас на сайті, в новинах про національну платформу. Ми з кожним оператором спілкуємося, теж відправляємо і в телефонному режимі, смс-ками, вайбером ссылки на національну платформу. Також її можна побачити на сайті Держпродспоживслужби, зайшовши за посиланням і вбивши туди свої дані. Платформа створюється на період дії воєнного часу. А якщо вона доведе свою ефективність, чи може бути збережена і потім? Чи це зайва структура в умовах, коли ринок працює нормально? Я думаю, що вона допоможе нам працювати і надалі, тому що вона буде постійно йти в ногу з потребами оператору ринку. Все, що вони хочуть побачити в цій платформі, вони зможуть їх побачити. Можливо, і ці нові
декларації зможуть вноситися в цю платформу. Розмова про таке йшла вже. Можливо, і інші питання, але платформа буде працювати і пізніше, після того, як у нас закінчаться воєнні дії. Будемо сподіватись, що це буде незабаром. Інна Едмундівна, я вам вдячна за те, що вийшли з нами на онлайн-зв'язок. З нами на онлайн-зв'язку була начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Інна Дергач. Це було ексклюзивне інтерв'ю. На все добре.